Вас вітає відкритий, з вами Анна Горбанчук і прес-центр. І в наших гостях сьогодні фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасія Юхименко. Вітаємо вас. Вітаю. І ще ж говоримо про відшкодування жителям міста та області грошових виплат внаслідок ракетних обстрілів. Тож від вас, будь ласка, потрібні дієві такі кейси і влучні поради, бо це зараз дуже непросто. Ну, по-перше, я хочу наголосити і заакцентувати свою увагу, що ми будемо говорити не про відшкодування шкоди, яка заподіяна майну внаслідок збройної агресії, тому що відшкодування шкоди, взагалі, в теорії, в юридичній, це стягнення грошових коштів саме з винних осіб, які дозволяють або повністю покрити збитки, понесені постраждалим, або ж повернути майно до первісного стану. Сьогодні ми будемо говорити саме про виплату грошової допомоги та виплату грошової компенсації як різновид соціальної допомоги, яка призначається за рахунок державного бюджету. Порядок виплати, умови виплати і розмір виплати також визначаються саме державою нашою. Тобто ми будемо говорити саме про державні допомоги, які є для постраждалих громадян. Це дуже принципово важливо з юридичного аспекту, тому що наші громадяни постраждалі, вони плутають відшкодування шкоди і компенсацію за рахунок державного бюджету певних там грошових виплат. Отже, як я вже сказала, є дві грошові компенсації на сьогоднішній момент. Вірніше, також я плутаю, невірно говорю. Два види грошових коштів, які виплачуються постраждалим. Перше – це грошова допомога. Вона виплачується постраждалим житло, яке було зруйноване або пошкоджене внаслідок надзвичайної ситуації, або внаслідок ліквідації її наслідків. І власники яких відмовились від евакуації, відселення і потребують відповідно певних грошових виплат на ремонт свого приміщення житлового. І другий вид – це саме грошова компенсація, яка виплачується власникам житла, які постраждали внаслідок збройної агресії з боку Російської Федерації. І варто зауважити, така грошова компенсація буде виплачуватись починаючи власникам майна, починаючи з 2014 року. Одразу щодо розмірів скажу. Грошова допомога у нас виплачується у розмірі від 3 до 15 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, але відповідно з урахуванням там заподіяної шкоди. Якщо говорити цифрами, то це від 8 до 40 тисяч гривень на сьогоднішній момент, якщо ми говоримо про прожитковий мінімум, який був визначений на початку грудня. Наголошу, з 1 січня він буде змінюватись. Далі, грошова компенсація, вона виплачується у розмірі до 300 тисяч, але з урахуванням вартості спорудження житла на момент внесення постраждалих у списки. В тому числі ця грошова компенсація, не грошова допомога, а саме компенсація, розмір якої до 300 тисяч, вона може бути зменшена, якщо житло є частково вже відновленим на момент виплати такої компенсації, або вже було рішення суду і казначейством виділялись грошові кошти на виконання рішення суду щодо відновлення цього житла. Що важливо зазначити щодо цих державних допомог, які призначаються постраждалим, чиє житло було, на жаль, зруйноване. Якщо ви скористались правом на отримання державної допомоги або державної компенсації на зруйноване житло, в такому випадку ви втрачаєте право на забезпечення житлом за рахунок держави, втрачаєте своє право на безстрокову позику і на придбання житла, і втрачаєте право на переїзд матеріальних цінностей за рахунок держави за допомогою там поїздів, автотранспорту чи морських транспортних засобів. Далі, що важливо сказати, яка процедура, які от конкретні дієві покрокові алгоритми дій можна сказати для глядачів. Для того, аби отримати таку грошову допомогу або грошову компенсацію, по-перше, треба заявити, зафіксувати факт того, що ваше майно було пошкоджене. Повідомлення про факт пошкодження майна можна зафіксувати через Центр надання адміністративних послуг, тобто через ЦНАП, через нотаріуса, який також може виконувати функції державного реєстратора, і дистанційно за допомогою веб-порталу «Дія».
Далі, наступним кроком є складення акту обстеження житла і акту обстеження пошкодженого майна членами спеціально створеної комісії при органах місцевої при органах місцевого самоврядування та при органах та при військово-цивільних адміністраціях. Після того, як склали цей акт, вийшли фактично на адресу вашого розташування вашого майна, протягом 3 робочих днів також ця або місцева органи місцевої влади або ж військово-цивільна адміністрація має надати вам довідку про те, що ви є постраждалою особою внаслідок надзвичайної ситуації, яка буде давати вам право на призначення відповідних грошових виплат. Тобто це буде один із документів, які подаються для відшкодування заподіяної шкоди. Ну і плавно перетікаючи про документи, які треба подавати. Тобто перший крок, ви зафіксували цю подію за допомогою ЦНАПу, нотаріуса чи дії, далі склали акт пошкодження майна. Третім кроком буде написання заяви також до органів місцевого самоврядування або до військово-цивільної адміністрації про призначення вам або грошової допомоги, або грошової компенсації. Заява вона складається за відповідною формою, тобто зразок є у нас наведений нормативно-правових актів, які були прийняті для відшкодування таких грошових коштів. Далі пред'являється оця довідка, про яку я говорила, що вас визнано особою, яка є постраждалою внаслідок надзвичайних подій. Далі подається відповідно документ, який посвідчує особу, тобто паспорт або інший прирівняний до цього документ, ідентифікаційний код, ну і відповідно реєстраційні відомості або дані про власника житла. Це може бути договір купівлі-продажу, свідоцтво про право власності, свідоцтво про право на спадщину, договір купівлі-продажу, ну так і інше. Всі документи, які посвідчують ваше право на житло. І рішення про призначення або про відмову призначення грошової допомоги приймається протягом 5 робочих днів, а грошової компенсації протягом 15 робочих днів. Власне, допомога призначається, якщо ми говоримо про грошову допомогу, вона виплачується протягом 1 місяця з моменту прийняття рішення, що вам надана грошова допомога. Це від 8 до 40 тисяч гривень. А грошова компенсація виплачується протягом 5 робочих днів з моменту надходження бюджетних коштів на спеціальний рахунок соцзахисту населення, який виплачувати вам оцю грошову компенсацію, якщо ми говоримо про суму до 300 тисяч гривень. Що можна сказати з власної практики із кейсів клієнтів, які звертаються до нашої системи? По-перше, акт, який акт про пошкодження майна, можна оскаржити. Він складається у 2 примірниках, до нього можуть додаватись як фото, так відеозйомка, до після наслідків там, ракетних обстрілів, або якщо вам, наприклад, були завдана шкода внаслідок ліквідації цих ракетних обстрілів. Додаються, що важливо, висновки інших спеціалістів, тому що, дивіться, комісії, на жаль, перегружені, які фіксують, які складають акти пошкодженого майна. Тому законодавством не заборонено звертатися в приватному порядку до фахівців, які складуть самостійний висновок про факти пошкодження майна. І на такій підставі, якщо, наприклад, міська комісія, грубо кажучи, тобто місцева комісія, не з якихось причин не вносить певні відомості в акт пошкодження майна, можна буде його оскаржити за допомогою того, що у вас буде самостійно складений висновок, ну, в приватному порядку. Ну, коротко все. Із правових порад, які я би радила на майбутнє для кожного нашого глядача, ніхто з нас не застрахований, що попадання ракети або уламків ракети не спричинять руйнування нашого житлового приміщення. Ми вже з вами говорили неодноразово, і я радила, що на початку війни відсканувати, відфотографувати документи, які посвідчують право власності на житло. Це
варто в обов'язковому порядку зробити, як і з документами, які ідентифікують особу, ідентифікаційний код. Ну, відповідно, якщо у вас немає документів, які підтверджують право власності на житло, вони там згоріли і неможливо взяти витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, відскануйте, будь ласка, відфотографуйте. Це убезпечить вас в майбутньому від таких правових нюансів неотримання цієї грошової допомоги, в принципі. Ну і відповідно, якщо говорити про загальні поради, якщо ми говоримо вже про відшкодування шкоди саме з винних осіб, то для цього необхідно вносити і відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань шляхом подання заяви про вчинення кримінального правопорушення до райвідділку місцевості, де знаходиться ваш будинок. Ну і відповідно подавати відомості на платформу War Crimes, тобто всіма можливими способами захищати, в тому числі на майбутнє, своє право на отримання певних грошових виплат. Дякую вам. Ну, мені здається, що ви дали таку дієву інструкцію і чіткий алгоритм, що, де і як, і що варто робити. За це вам дуже вдячні. Будемо закінчувати наш телеефір. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Анастасія Юхименко, фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру. Говорили про, власне, відшкодування жителям міста та області грошових виплат внаслідок ракетних обстрілів. З вами була Анна Грабанчук, а зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».